Дах, що тече, та пліснява на стінах. Так, 1 вересня зустрічатиме майже 500 учнів Володимирська перша школа Волноваського району. Як там навчатимуться діти, дізнавалась Ольга Дмитриченко. Це Володимирівська перша школа. Тут понад 2 роки протікає дах. Через це в 10 кабінетах на 3-му поверсі з того часу заняття не проводять. Вже завтра, 1 вересня, в стінах цього закладу навчальний процес розпочнеться для 450 школярів. Так виглядають стіни та стеля 3-го поверху школи. 10 кабінетів тут закриті через аварійний стан. В 3-х займатимуться учні. Це кабінет 9-го А. Тут з 1 вересня навчатимуться 26 школярів. При сильних дощах з потолка затікає та частина стіни і йде широким потоком, який не можна поставити, наприклад, просто вітро, щоб туди воно стікало. Тому ми обкладаємо тряпками, вибираємо воду вручну. І проблема у нас затікає з тої сторони класу, а окна і от якраз ряд над плафонами. Коли йдуть дощі, ми не користуємося електричеством в класі взагалі, не включаємо світ. Щоб ізбіжати якихось травматичних ситуацій. В 2015 році частину даху відремонтували. Ця частина даху не ремонтувалася, і тому, коли йдуть дощі, весь час вона затікає. Площа території весь час збільшується. Спочатку починалося так, як начебто не одна тільки затекла територія її манесенький, але протягом року, як ви побачили, навіть десь третя частина вже просто непригодна вона для того, щоб могли тут знаходитися діти. Це єдиний у Волноваському районі басейн. Понад 20 років він не працює. Так виглядають кабінети біології та логопеда. Актовою залою не користуються. Святкові заходи проводять у місцевому будинку культури за 2 кілометри. Коли він почав протікати дах, звичайно, почали обвалюватися штукатурка. Не можна було проводити там ніякі заходи. Крім стін, ще й вікна. Вони не можуть видержати цієї сирості і внаслідок цього почали випадати. За словами начальниці відділу освіти Людмили Котберг, проєктно-кошторисну документацію на ремонт школи підготували у 2017 році. Ці проєкти ми подавали до Європейського інвестиційного банку, щоб він нас фінансував, і подавали, минулий голова подавав до області, тобто, щоб включили до обласної програми. На жаль, нам відмовили цієї програми. Але проблема не вирішена була. І заклад в даному випадку є в критичному стані. Це будівля Волноваської райдержадміністрації. Тут триває ремонт за 4,5 мільйони гривень. На школу, каже заступниця голови Ольга Сидоренко, потрібно у 16 разів більше. Було зроблено ПКД, який на сьогодні складає 72 мільйони. На це ПКД ми написали листи до облдержадміністрації, нам обіцяли виділити кошти. І ці кошти повинні були виділити на початку 2018 року, потім в травні 2018 року, але на сьогоднішній день ми не отримали ці кошти. І у серпні місяці було прийнято рішення розбити ремонт школи частково. За словами Ольги Сидоренко, 3 вересня на сесії районної ради з районного бюджету планують виділити 2 мільйони гривень на заміну вікон та частковий ремонт даху школи. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події.